Добрий день, десятикласниці та десятикласники! Це урок української мови. З вами традиційна ваша вчителька Анастасія Онатій. Сьогодні ми зануримося в тему, яка перебуває в центрі запеклих дискусій на теренах інтернет-простору та поза ним. Спробуємо з холодним розумом та гарячим серцем проаналізувати іменники, що означають назви людей за діяльністю. Почнімо з простого. На екрані два визначення. Здогадаєтеся, які назви мають ці професії? Перша – фахівець, що займається програмуванням. Розробляє програмне забезпечення для пристроїв – комп'ютерів, мобільних телефонів, ігрових приставок тощо. Друга – фахівець у царині створення, конструювання й оформлення різних візуальних об'єктів – ілюстрації, одягу, меблів, техніки тощо. Перше визначення влучно описує професію програміста, або, інакше кажучи, розробника програмного забезпечення. А от друге – професію дизайнера. Звісно, це міг би бути якийсь конкретний його різновид – веб-дизайнер, дизайнер одягу чи інтер'єру, навіть дизайнер біодруку. Але зупинімося на загальній назві. Перед вами двоє людей, які працюють програмістами. Відомий засновник соцмережі Facebook Марк Цукерберг та Маріса Майєр – перша жінка, яка почала писати код у компанії Google. А також двоє дизайнерів – американець Келвін Кляйн та українка Катерина Сільченко. Якщо Цукерберга ми без вагань назвемо програмістом, поєднуючи іменник чоловічого роду, назву професії програміст, із чоловічим іменем і прізвищем, ну тут усе логічно, то як назвемо Марісу Майєр? Програміст Майєр? Келвіна Кляйна, звісно, ми назвемо дизайнером. А як тоді бути з Катериною Сільченко? Також дизайнер? Дизайнер Сільченко? Форми програміст Майєр та дизайнер Сільченко поза контекстом можуть спричинити комунікативні незручності. Прочитаймо речення. Запрошуємо вас на зустріч із відомим американським програмістом Майєр. Або дизайнер Сільченко сьогодні презентує нову колекцію одягу. Ми, радше за все, подумаємо, що йдеться про зустрічі з чоловіками. В українському правописі 2019 року зазначено, що ми можемо утворювати назви осіб жіночої статі за родом діяльності, використовуючи продуктивні суфікси «к», «іц», «ін», «ес». Наприклад, лікар – лікарка, бунтівник – бунтівниця, плавець – плавчиня, поет – поетеса. Отже, фемінітиви є чинною нормою української мови. Тепер здогадалися, як нам уникнути комунікативної неточності в реченнях про програміста і дизайнера? Марісу Майєр назвемо програмісткою, а Катерину Сільченко – дизайнеркою. Запрошуємо вас на зустріч із відомою американською програмісткою Майєр. Дизайнерка Сільченко сьогодні презентує нову колекцію одягу. Назви осіб жіночої статі за діяльністю – це фемінітиви – лікарка, письменниця, блогерка, флористка. Назви осіб чоловічої статі – маскулінітиви – лікар, письменник, блогер, флорист. Для багатьох професій назви жіночого роду доводиться утворювати як нові слова, адже в мові виникли своєрідні лакуни, тобто прогалини. Причин кілька. Наприклад, є професії, якими здавна займалися лише чоловіки – тесля, електрик, зброяр, каменяр, мореплавець. Тільки жіночих професій набагато менше – покоївка, манікюрниця. У сучасному світі жінки можуть опанувати будь-яку професію. Це ні для кого не новина. Тому цілком логічним є той факт, що мовам необхідно мати жіночі варіанти назв видів діяльності. Якщо вам усе ще здається, що фемінітиви вигадали скажені українські філологи і ніякої мовної дискримінації немає, зверніть увагу на декілька цікавих фактів. У 1990 році Рада Європи ухвалила рекомендацію про усунення сексизму з мовного вжитку, а в 2010-му підписала резолюцію про боротьбу з гендерними стереотипами в мові. Саме тому в англійській почали уникати назв професій, які містять елемент «man» – чоловік.
Наприклад, замість «полісмен» – «поліціянт» чи «фаєрмен» – «пожежник» почали вживати слова, які є гендерно-нейтральними. У німецькій мові почали з'являтися паралельні форми для професій чоловіків та жінок. Подібні процеси відбуваються і в слов'янських мовах – польській, словацькій, чеській, білоруській та українській. Наразі фемінітиви активно вживають у публіцистичному та художньому стилях, які є більш вільними щодо лексики. Натомість в офіційно-діловий та науковий вони проникають повільніше. Увага на екран! Перед вами зміст книжки «Сила дівчат. Маленькі історії великих вчинків». 2018 рік, видавництво «Книголав». Упорядники вживають фемінітиви для називання професій жінок. Ада Роговцева – акторка, Алла Горська – правозахисниця, художниця, Анна Музичук – шахістка, Валерія Парада – миротвориця, Варвара Каринська – дизайнерка тощо. Також у багатьох медіаресурсах фемінітиви стали цілком звичними. Нещодавно Національна комісія зі стандартів державної мови анонсувала початок роботи над класифікатором професій, у якому зафіксують дві родові форми. Наприклад, історик та історикиня, очільник та очільниця. Коли цей процес завершить, фемінітиви стануть обов'язковими в документах та наукових текстах. А поки ми, як мовці, маємо певну свободу в цьому питанні, можемо обирати, якою формою послуговуватися – фемінітивом чи маскулінітивом. Якщо ви таки зважитеся на фемінізацію власного мовлення, то повинні знати, як правильно утворити назви професій для жінок. Є певні закономірності. Від іменників на «ець» зазвичай утворюємо форми на «іця». Спадкоємець – спадкоємиця, підприємець – підприємиця, літературознавець – літературознавиця. Або «іня» – плавець – плавчиня, фахівець – фахівчиня, митець – мистець – мисткиня, продавець – продавчиня, творець – творчиня, гравець – гравчиня. Назви жінок за родом діяльності на «іня» також доволі часто утворюємо від іменників з основою на приголосний. Шеф – шефиня, фотограф – фотографиня, соціолог – соціологиня, член – членкиня. Продуктивним є суфікс «іця», коли утворюємо фемінітиви від іменників на «ник». Робітник – робітниця, послідовник – послідовниця, радник – радниця, фехтувальник – фехтувальниця. Зверніть увагу, що назви жінок за родом діяльності повинні бути нейтральними і не мати зневажливого відтінку. Саме тому треба бути обережними з небезпечними суфіксами «ша» та «иха». Слово «директорша» має негативний, зневажливий відтінок, тому краще сказати нейтрально – «директорка». Так само замість форми «ткачиха» краще використати іменник «ткаля». Імовірно, деякі з фемінітивів можуть здаватися вам незвичними і навіть неоковирними. Спочатку мені також було дуже незвично вживати слово «авторка» замість «автор» чи «продавчиня» замість «продавець», а зараз їх сприймаємо цілком природно. Усе залежить від наших звичок. Сподіваюся, ви вже напрацювали звичку ретельно вивчати конспекти до уроку. Саме час! До наступної зустрічі! Учні є учениця.